82-річна Віра Васильівна виросла в приватному будинку, тож ніколи не хотіла приїжджати до квартири. З самого дитинства вона допомагала бабусі та матері в роботі по домашньому господарству. Я з дитинства все робила. 10 років вже ми ходили на поле, вже робили на полі. А потім переїхала сюди, в Миколаїв, і привикла, що в селі в нас було завжди і корови, і свині, і кури, і, в общем, і все, і город. І я тут теж живу, считаю, як в городі, а все одно построїла собі свій частний домик. Собачка, овчарка в нас чорна, малий зеденька, дві кошки. Зараз у власності жінки 1000 квадратних метрів городу. Віра Васильівна розповідає, що раніше вона отримала кролів та кіз, зараз лише курей. А ще господиня займається вирощуванням овочів та фруктів. Що посаджено? На зиму посаджений тільки чеснок, вже він повилазив. Петрушку посіяла на зиму, салат посіяла, вже сходить. І більше нічого, а зараз вже весною посіяла дящики в хаті, перець салатний. У нас хороший перець, такий крупний, сладкий перець, красний. Ну, вже скоро буде на початку марта, якщо буде тепло, будемо садити картошку. Будемо садити цибулю. А потім, коли розсада повиростає, будемо садити розсаду. Будемо садити перець, помідори. Аби повсякчас мати на столі свіжі домашні продукти, потрібно не тільки бажання, але й знання. Наприклад, слід точно знати, коли саме потрібно висаджувати городину. Садиться все весною, а в августі вже можна садити второе. Можна, що в августі можна? Огурці можна таку посіяти в августі. І будуть на осінь хороші огурці. Догляд за садибою та живністю вимагає чимало сил. Раніше кози держала, а кози держали чого? У мене дуже хороші кози були, давали таке хороше молоко, краще, ніж коровиче. У мене і творог був, і сметана своя від кози. Ну, зараз вже не можу носити траву, кози вже нема. Взяли кролів, ось ці кроляші будки. Взяли кролів, теж їх треба кормити, а нема кому траву носити. І залишилися тепер тільки курочки. Курочкам їсти всипав, і вони яєчки несуть. І от так живемо. Однак для Віри Васильівни домашнє господарство не є бізнесом. Вона говорить, що це сенс її життя, адже не може сидіти без діла.